Інтернет, ігри та кіно стають причиною масових вбивств, які здійснюють озброєні американські підлітки. Схоже, і деякі українці стали всесильними. Лише за останніх півроку сталося кілька нападів на військовослужбовців, які виконують бойове завдання у мирний час. Про останній з них ви дізнаєтесь саме зараз. Злочин був ретельно спланований. Він розчатував, що я його не помічу, що він за спини налетить. Відбитися, тобто, стати живим, тобто, захистити себе, тобто, і спасти ту зміну, яка повинна була приїхати. Відважно зі сторони солдата і є прикладом для всього особового складу. Вчинок для себе в крайній суті зробив. Лишився живим. Рішення атестаційної комісії відібрати як можна найкращих солдат, які фізично підготовлені, які відповідно мають вищу освіту, от які мають рівень підготовки, молодший спеціаліст, бакалавр, спеціаліст, тобто ті, які вже швидко можуть засвоїти статути гарнізонної служби. Ну і після цього, коли йде вивчення, не кожен зразу попадає в варту. Варта – озброєний підрозділ, який призначається для надійної охорони та оборони важливих військових об'єктів, бойових прапорів та осіб, яких тримають на гауптвахті або в дисциплінарному батальйоні. До складу варти входять начальник варти та по 3 зміни вартових на кожен пост. Якщо необхідно, на варту додатково призначаються помічник начальника варти, водій транспортних засобів, ще один помічник начальника варти із служби вартових собак. Чатовим називають озброєного вартового, який виконує бойове завдання з охорони і оборони дорученого йому поста. Його зміна триває 1-2 години в залежності від погодних умов. Готові на варту заступати? Звісно. Перестраху якогось там боязні немає? Ні, немає. Нас відчуваємо, що загально готують, кваліфіковані офіцери випали на своїх силах. Виконуючи бойове завдання, тримати зброю заряджену, готовий до застосування. При цьому патрону патронів не досилати. Рухаючись визначеним маршрутом, глядати підступи до поста та огорожу, доповідати про стан про хід несення служби по засобам війську, визначити строки визначення табелем постів, здати маршрут руху транспортних засобів варти, їх розпізнавальні знаки та сигнали, вміти користуватися приладами пожежогасіння, які знаходяться на посту, не покидати поста, доки не буде змінено або знято. На засвоєння теорії і практики вартової служби кам'янецькі строковики витрачають 1,5-2 місяці. У деяких частинах на це йде половина строку. Треба навчитись думати, діяти блискавично, адже трапитись на посту може будь-що. Близько 2-ї ночі пульт чергового варти вибухнув тривожним сигналом. Команда «Варта за зброю» прозвучала миттєво, і вже за хвилину бійці слухали вказівки старшого. На пост номер 3 склади інженерних боєприпасів здійснено напад. Особовий склад, отримавши зброю, зарядивши автомати, виїхав на пост. Після чого, прибувши на пост, дізналися, що був здійснений напад на чатового 3-го поста солдата Кирилюка. Для хлопців ця неспокійна варта стала лише 2-ю чи 3-ю. І хоч готувались до неї ретельно, відчували неабияку тривогу. Спочатку було страшно реально. Тобто хоп, сигналізація сработала, тобто не знаю, що робити, починаю туди дзвонити. Ніхто не бере трубку, тут напад на пост. Ми давай швидко одягатися, бронежилети, каски. Діяли всі мужньо і відважно. Коли ми вирушили на пост на черговому транспорті, підбадьорював їх, говорив їм, щоб вони не переживали, що ми затримаємо зловмисника і відіб'ємо напад. Їхній морально-психологічний стан був піднятий. Катерина Кирилюк схвалює поведінку брата тієї ночі. На сторінці однієї із соціальних мереж навіть статус встановила. У мене брат здійснив героїчний вчинок, і я ним пишаюся. Всі друзі дуже задоволені таким подвигом, що дійсно героїчний такий подвиг чинив. Всі дуже задоволені. І говорили, що пишайся таким братом. І дуже раділи, що в мене є такий брат. Вадим не вирізнявся бойовим характером. Навпаки, був спокійним і врівноваженим сільським вчителем. Але не фізкультури, а більш мирних дисциплін – фізики, математики та інформатики. Міг мені допомогти там щось з математики чи ще щось вирішити. Якусь задачу чи з фізики допомогти. Так як він фізику дуже любив цей предмет. Звичайно, якщо я щось не зрозуміла, він мені пояснював, допомагав.
Він для мене був захисником, навіть якщо хтось ображав мене, він завжди за мене заступався. І от я за ним була як за надійними плечами. Здавалося, з книгою він не розлучається ні на мить. Читав навіть у полі, коли пас череду. Тож односельчани ставили інтелігента у приклад своїм малим розбишакам. Читав багато. Читав про вітчизняну війну, любив. Читав історичні книжки. Ну, всю шкільну програму перечитав. Він йшов до школи, не мав права не підготуватися, бо мама вчителька. І не встиг щось там не вивчити, через 5 хвилин, звичайно, що вже там знаємо. Вікторія Андріївна каже, про миролюбність сина свідчить і його хобі, адже надає перевагу не полюванню, а риболовлі. Ходив на рибалку, дуже любив, каже, боже, встаєш 5 годин ранку, та ще поспав. Ні, мама, там така природа. Ну все, більше відмов ніяких не було. Раз там природа, подобається. Коли Вадим Кирилюк пішов служити, серед живописних краєвидів він міг бути саме під час охорони бойового поста. У цей час навколо ні душі. От тієї зловісної ночі він тільки заступив на варту і сподівався на мирні 2 години. Та не судилося. Друга ночі. Тиха кам'янецька ніч. Чатовий Вадим Кирилюк ніс службу ось на цьому третьому посту. Нічого не підозрюючи патрулював. Мить на нього з захисної стінки напав порушник. Зав'язалася бійка. Буквально десь через 2-3 хвилини. Проходив коло захисної стінки, там обертаюся, не знаю, що обернувся. Дивився, сидить якийсь на корточках, в масці чорній. Він розчитував, що я його не помічу, що він за спини налетить. Я думаю, він не очікував того, що я його побачу. Непроханий гість напав з ножем. Вистрілити Вадимові не вдалося, дистанція була надто малою, тож відбивався від нападника як міг. Боровся за життя, хотілося жити. Це його відпихав автоматом. І цей намагався його штрикнути багнету, він відбивав цей удар і зразу мене ножом гатив. Останній удар, що він мене вдарив, то я почув тупу біль просто. Поранений чатовий все ж знайшов сили, щоб увімкнути сигналізацію і вистрілити у втікача. Почувши постріл, за кілька хвилин на місце події прибув наряд по полігону. Військовослужбовці продовжили переслідувати порушника, а також надали першу медичну допомогу солдатові. Коли я знімав бронежилет, так взагалі то не видно було, не сильно було видно кров. Але коли я розстібав уже шлейку, то я одразу побачив, що там дуже много, дуже багато крові. Ну, я подошел, сразу с ним спросил, все хорошо, он был такой белый, то есть даже не мог разговаривать, немного так трусился, то есть был полностью в поту. Зловмисникові втекти не вдалося. Патрульні затримали його за 300 метрів від поста і передали працівникам міліції. На даний час порушена кримінальна справа по статті 262 частині 3 за володінням зброї. Значить, санкція від 10 до 15 років. Проходить слідство. Уроженець міста Сум. На даний час проживав в Києві. А нашого новоспеченого героя доправили до Хмельницького військового шпиталю. Солдат військової служби Вадим поступив до нас з ножовими пораненнями правого плеча, правої пахвинної ділянки. Було здійснено первинна хірургічна обробка ран, кінцева зупинка кровотечі, вишивання ран. Молодий організм та професійний медичний догляд зробили свою справу. Рани загоїлись, тож незабаром юнак повернувся до повноцінного життя. Ще треба пам'ятати, щоб рани загоїться, щоб повернулася функція верхньої кінцівки, щоб він зміг повноцінно вернутися в стрій. Пізніше з'ясувалося, що порушник служив у цій частині і не раз був чатовим. Знаючи розташування об'єктів та недоліки огорожі, він без зайвих зусиль опинився у забороненій зоні, коли відбувалася зміна варти. Злочин був ретельно спланований і підготуватися спонтанно до цього було неможливо, так як визначити маршрут руху чатового, схему розміщення поста, розклад варт за декілька годин чи навіть дня – це просто неможливо. 30 бойових патронів і ще плюс 30 бойових патронів в магазині. Це 60 патронів. Це випустити чергу, попасти на якусь дискотеку, вихідний день – це дуже велика небезпека. Якби він забрав автомат, хто його знає, що він би зробив. Там автомат і 2 повних магазини бойових патронів. Це він міг би великої біди наробити.
Кирилюк Вадим Сергійович, курсант 2-ї навчальної роти школи підготовки військовослужбовців і військової служби за призовом, місто Кам'янець-Подільський, у Збройних силах України із квітня 2012 року. Народився 24 серпня 1988 року в селі Авратин Волочиського району Хмельницької області. Сімейний стан неодружений. Освіта вища. Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка. Фізико-математичний факультет. До армії працював вчителем фізики та інформатики у школі в селі Федірки Волочиського району. Улюблена книжка – «Тайна Скарабея» Філіпа Вандерберга. Улюблений вид спорту – бокс. Хобі – риболовля, пригодницька та історична література. Він зумів постояти себе і не піддався, як, і витримав, як двобій, бо ж билися вручну. І як? Не дав змозі, щоб той заволодів в нього зброєю, бо ж якби вирвався в город Кам'янець, там же ж все ж людей багато. Хто знає нападника, які думки і з якою ціллю він йшов. У рідному селі Вадим Кирилюк став справжнім героєм. Односельчани пишаються його вчинком, а для батьків найбільша радість, що син залишився живий. Героєм героєм, але щоб залишився живим і здоровим, для мене було саме головне. Героїчне. Вчинок для себе, в крайній суті, зробив. Лишився живим. Це саме найдорожча була ціна. Да, приходять сусіди, всі з села дуже гордяться, дуже пишаються, що мають такого односельчанина, а я маю такого сина. Приходять директор, бивший директор, там приходила Надія Васильовна, другий директор, бо в нас трохи, що викладав, там військову приходили вони. Всі дякують, дзвонять, пересилають смс-ки. До служби в армії хлопець готувався ретельно. Годинами Вадим проводив час у тирі, як результат – призові місця на першій школи. А вже в старших класах там пішла підготовка. У нас дуже гарний вчитель його військово викладав історію, сам історик. Був сам директор школи і гарна підготовка була. От він вже як служив, то казав, що я пригадав, як то казав Григорій Федотович. І мені це допомогло і в строєвій, і кругом. І, напевне, дійсно йому в житті допомогло. Його любов до військової справи переборола навіть перспективу здобуття вищої освіти. Після школи юнак вступив до Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Проте незабаром ошелешив батьків своїм рішенням. Все, я кидаю університет. Піду в армію, ну так як то хлопці зібралися, група, йдуть всі в армію. Ну, поговорили, впросили, вмовили, закінчиш, тоді йди куди хочеш. Ну, тож осінню його вже ж так само був призив, і 23 жовтня вже була пов'язка на руках, мав іти. Ну, відмінили, пішов вчителювати, попрацював трошки. То йди, вже тиждень маленький. Вже дорослий, приймаєш рішення, йди. Вже там тебе ніхто не обідить. Йди в свою армію. Змінивши костюм на військовий однострій, Вадим швидко адаптувався та знайшов нових друзів. У військовому колективі він завоював авторитет та повагу. По характеру він людина спокійна. І дещо мене, як заступника командира частини з виховної роботи, навіть і здивував такий випадок, що в такому спокійному чоловіку знайшлося неабияка мужність відбити цей напад і, перш за все, зберегти своє життя. Ну, а потім зброю, об'єкт військовий, який він охороняв. Такий вчинок, який зробив солдат Кирилюк, я рахую, що це є відважно зі сторони солдата і є прикладом для всього особового складу нашої частини. Завдяки вмілим і вправним діям чатового Вадима Кирилюка, особового складу варти та патрульних по полігону, порушника вдалося затримати. Не допущено розкрадання боєприпасів, зброї, а найголовніше – збережено життя людей. Вадим Кирилюк та решта військовослужбовців, які затримали порушника, будуть нагороджені. За те, що він виконав всі вимоги статуту, вже є рішення міністра оборони, начальника Генерального штабу про заохочення даних військовослужбовців, які затримали порушника і виконали свій військовий обов'язок. Також буде заохочений начальник патруля і двоє патрульних, які
непосередньо затримали порушника, який пытался проникнути на пост. За більш як 20-літню історію Збройних сил України подібних випадків озброєних нападів на варту та чатових не було. Однак цього року вже втретє знахабнілі покидьки йдуть на злочин, щоб заволодіти арсеналом зброї і боєприпасів. Тож керівництво оборонного відомства взяло під особливий контроль охорону подібних об'єктів. Після останніх випадків, які були на війську, в деяких військових частинах Збройних сил України, значить, керівництво Міністерства оборони, Генерального штабу посилили вимоги по підготовці варт, які здійснюють охорону військових об'єктів. Випадок, який стався в нашому гарнізоні, також показав, що ця робота на достойному рівні. Наш солдат Кириленко, Кирилюк Вадим проявив професіоналізм, мужність. І ми дуже горді за те, що наша робота над молодими хлопцями, які тільки приходять в Збройні Сили, буквально за 2 місяці показують плоди в плані того, що вони стають настоящі професіонали, за що їм велике спасибі. У нас підготовка пішла посилена в плані морального, в плані фізичного захисту. На вартовому містечку тренуємо рукопашний бій, захист автоматом, захист перекид через плече, захист ззаду, напад ззаду. Ось так. Перебуваючи зі зміною на посту, коли провожу зміну, оглядаюся практично чаще і чаще, коли проводиться зміна. І наказую всім, всій зміні, щоб вони теж оглядували чим можливіше чаще. Бог його знає, чи зможуть ще порушники, чи порушник вернутися ще на цей пост. Багато є думків в голові після цієї ситуації залишується таких тривожних. Тільки любов'ю та щоденним особистим прикладом можна виховати мужню та сильну особистість. Сім'ї Кирилюків це дійсно вдалося. Від цього колективу Кам'янець-Подільського гарнізону хочу виразити велику вдяку, подяку батькам Вадима за дійсно за те, що вони виховали настоящого патріота нашої держави, мужнього, сильного, прекрасного чоловіка. Ну і командування непосередньо частини, який проходить службу Вадим. Також, як начальник гарнізону, я виражаю свою подяку за те, що вони за короткий час готують нормальних військовослужбовців не тільки для несення служби в варті, але для виконання всіх обов'язків, які на них покладені. Вадим Кирилюк героєм себе не вважає. Він впевнений, на його місці так вчинив би кожен. Але цей випадок змусив хлопця переглянути деякі свої погляди на життя. Я то знаю, що мав поставити за себе. Ну, тим більше вже помінялася точка зору на громадянське життя. Ну, по-другому вже дивлюся на подальше життя. Більш як серйозніше. Якщо раніше там був, там, а що там, то вже нема такого, вже більш серйозніше. Це вже не вперше доля перевіряє юнака на міцність. Студентом-першокурсником він врятував життя хлопчику, що тонув на озері. А тепер ще один життєвий іспит він склав на відмінно. Це була програма ДМБ. Справжні історії про справжніх людей. Мужніх, доблесних і благородніх.